сіїм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Щоб діти ще питали, мені та хороші, а у жінки пам'яті завжди були гроші. Щоб були завжди ви при здоров'ї, веселі, завзяті, щоб баранечки в сметані завжди були в хаті. Щоб ніколи і ні в кого не боліла спина, а мені радісі валку, дайте щось в корзину. А на цьому слові бувайте здорові! Ах, молодці, знаєте!